Майже дві тисячі літрів підробленого алкоголю на Волині викрили псевдобізнесмена. Днями у Нововолинську правоохоронці виявили склад магазин, де продавали фальсифіковані лікероголічані напої без будь-яких дозвільних документів. І так, підробленого алкоголю у приміщенні було щонайменше на 400 тисяч гривень. Усю так звану продукцію, а також підроблені марки акцизного податку вилучили. На Волині викрили дві підпільні АЗС. Так на заправках у Ратнівському районі без будь-яких дозвільних документів зберігали та продавали дизельне паливо. Аби припинити незаконну діяльність, правоохоронці вилучили пальне обладнання для його розливу та ємкість, у якому його зберігали. На правопорушників склали адмінпротоколи.